Житель Харкова Олександр з родиною та собакою діставався до Хмельницького добу. Прибув вчора. Поки шукають житло, поселився в наданому штабом приміщенні для переселенців з домашніми тваринами. Дякуючи цим людям, у нас є все необхідне. Чесно вам кажу. І кормлять, і ось прихисток у нас. Світлана з чоловіком прибула сюди з Києва. Ми ще доїхали нормально, внуки наші застряли по дорозі, десь не можуть доїхати. А ми з батьком ще нас привезли, 7 годин ми на дорогу потратили. Харчуванням штаб допомоги вимушених переселенців забезпечують працівники Хмельницького центру сфери послуг. Працюють цілодобово в 2 зміни. Приміщення для безкоштовних обідів надав ресторан в середмісті Хмельницького. Працівниця закладу Олена Петришина розповідає, готову їжу надають підприємства міста та Хмельницького району. Такі підприємства, як шкільні їдальні, наш навчальний заклад, їдальня наша, також гвардійський сьогодні передав нам цілу морозилку заморожених вареників, пиріжки на печені, домашня кухня, ви можете бачити, є в нас порційні стаканчики з першою стравою, також є і друга страва. Вчора нам допомагали шкільні їдальні з гречку наготовили. За потреби їжу можуть також складати в контейнери і передавати людям, які не мають змоги прийти поїсти самі. В штабі також цілодобово працює кухня. Людей забезпечують гарячими обідами відразу ж після прибуття та реєстрації, розповідає заступниця начальника штабу Юлія Сабій. Я звертаюся до мешканців громади про допомогу з продуктами харчування. Юлія Сабій каже, волонтери штабу допомоги забезпечують харчування щодня більше 1000 переселенців. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.